Десь нас був тільки тато, був камінь навозив на хату. Там було дуже багато каменів. На фільварку розбирали щину, і тато був купив той камінь, так, тобі чим тато був. Так, і вони у нас забрали той камінь з подвір'я, забрали, приїжджали з подвір'я. У нас туди стара була, знаєте, то все таке, будинки старі були, у нас не було такого. А хто мав нові будинки, все позабирали. Студили в основному, так. Студили, так. Тут боробче ту стайню. Так. І потім в Галая, студову, так.